Лише вчора, 22 жовтня, пані Євгенія повернулася до рідного Миколаєва з-за кордону. Вдома не ночувала, говорить, поталанило. Про те, що сталося, повідомив син, який побачив новини. Я тільки вчора повернулася з-за границі і пішла в гості поужинати, і там залишилась. Цілий день мила кухню. Думаю, приїхала ж, буду жити тут. Спальня, вон гляньте. Вон, це теж спальня. Вон, всі осколки з дверей туди все. У розтрощеній вибуховою хвилею та уламками цегли машині Артур намагається знайти щось вціліле. В різні місця ставили. Ну, як показало, що тут ні одного місця не спасло. Наскільки я знаю, за машину ніхто нічого не компенсує. Хотів дождатися поліцію, щоб вони хоча б якось це записали, щоб ця машина на мені не чистила. Від господарської будівлі, що була розташована серед двора, залишилось будівельне сміття. В неї влучила ракета С-300. Поруч – дитячий майданчик. Друга ракета поцілила у п'ятиповерхівку. Без загиблих. Одна з них, на жаль, влучила просто у дах новобудови п'ятиповерхової. Чудом обійшлося без жертв. Окрім того, було обстріляно промислові об'єкти в місті Миколаєві, чергове приватне підприємство. Промисловості постраждало від ракетних ударів, так само з протиповітряної системи С-300. Удари російськими військами наносились із тимчасово окупованої Херсонщини. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.